Друзі, всім привіт! З вами канал Мороз Лайф. Сьогодні до вашої уваги вакансія, де можна заробити 50 тисяч крон на місяць. Цю вакансію я вже викидав у своїй групі в Телеграм. Дуже багато, я думаю, людей її вже бачила. Тож сьогодні поговоримо про неї трішки детальніше. Ні для кого не секрет, що такі гроші, звичайно, просто так не платять. Такі гроші можна зараз підняти на будівництві. І тому є вакансія на будівництві. Зараз це місто Плзень. Там зараз триває набір і набирають хлопців, які вміють зварювати деталі та підсобних робочих. Якщо ви не вмієте варити, але хочете навчитися, то вас цього всього научать, розкажуть, як це все робити, аби тільки від вас було бажання. Тож, друзі, давайте розбиратися детальніше, хто потрібен. Потрібні тільки чоловіки від 18 до 50 років без проблем зі здоров'ям. Якщо є якісь проблеми зі здоров'ям, то, на жаль, на будівництво вам дорога, як кажуть чехи, заказана. Тож, це офіційне працевлаштування, соціалка, здравотка, все оплачується, все це є. Графік роботи 5-6 днів, по мінімум 8 годин, максимум 12 годин. Чому так? Тому що в залежності від того, як швидко будуть підвозитися деталі, це вже буде все вам розказувати прораб на місці, вже буде керувати годинами. Вихідний обов'язково є. Це частина суботи і неділя повністю вихідний день. Задача, звичайно, об'єкти цей закрити якнайшвидше. І далі вже, якщо ви залишаєтесь працювати на цій фірмі, то ви можете їхати відрядження в інші регіони по всій Чехії. Тож це не означає, що цю роботу відпрацювали. І все, більше роботи не буде. Ну, а там уже, звичайно, залежить від вас. Якщо вам щось не сподобається, ви не захочете працювати на будівництві або знайдете якусь іншу роботу, будь ласка, це все на ваш розсуд та ваш вибір. Що по житлу? Житло підприємство надає безкоштовно, але відразу хочу попередити. Це житло буде біля будівництва. Як ви зрозуміли, це контейнери. Контейнери прямо біля будівництва, де ви будете проживати, є всі необхідні умови. Туалет, душ, міні-кухня, все це є там. Проживати будете по 3-4 чоловіки. Для тих людей, хто живе в Плзні, то, будь ласка, можете влаштовуватися на цю роботу, їздити з вашої квартири, де ви там проживаєте. Якщо ви не хочете проживати в контейнерах, то можете зняти собі гуртожиток, хто це бажає зробити, будь ласка, або кімнату на якийсь період. Це все на вас. Тобто варіанти є. Якщо проживаєте в контейнерах, то безкоштовно. Якщо вже ж будете знімати собі, наприклад, гуртожиток, кімнату, то за це будете платити самі. Для тих людей, хто живе в Плзні і має там, наприклад, своє житло, то роботодавець надає автівку. Можете групуватися, якщо у вас там буде 3, 4, 5 чоловік, то вам можуть надати автівку, аби ви добиралися до роботи. Ну, звичайно ж, потрібно мати водійське посвідчення. Але також хочу попередити, що автівок є небагато, але вони є. Про все це також можна буде домовитися з вашим куратором на місці. Ну і переходимо до основного, до зарплати. Зарплата тут досить висока, тому що це будівництво. Самі розумієте, на будівництві дуже багато виділяється коштів, і тому тут вирішили не скупитися на зарплату. Я розумію, можливо, це не супер-мега якась велика зарплатня за годину, але платять на початку від 180 крон за годину, далі вже на наступний місяць можна отримувати 200 крон на годину. Тож рахуємо, 12 годин у вас один день, приблизно виходить 23-24 робочих дня, в залежності від того, суботи робочі чи не робочі. Ми перемножуємо все це на 200 крон, і виходить 52 800 крон чистого. Тож, друзі, така зарплата реальна, і вона виплачується. Буде виходити більше годин, якщо будуть повні робочі суботи, наприклад. Я не знаю, як це буде там відбуватися, в залежності від того, як швидко треба буде здавати об'єкти, то, відповідно, будете отримувати іще більше коштів. Але 50 тисяч
в місяць реально заробляти. Так що, друзі, давайте підсумуємо. Потрібні, ще раз скажу, чоловіки з гарним фізичним здоров'ям на вакансію зварювальника та підсобного робочого все навчають, показують, розказують. Тобто можна взагалі без досвіду йти. Платять від 180 крон на годину, наступний місяць вже 200 крон на годину. Графік роботи 5-6 днів, 8-12 годин, також по домовленості з прорабом на місці. І житло дають безкоштовно, житло в контейнерах на місці біля будівництва. Всіх, кого зацікавила дана вакансія, чекаю в Вайбері, пишіть на цей номер телефону. Ну і головне, що також забув вам сказати, що беремо всіх чоловіків по різним типам віз. Це і віза захисту, це і можна перезаміститися з робочої карти, це оформлюється офіційно, без зайвих проблем. Так що кому цікаво, будь ласка, пишіть. Тож, друзі, у мене на сьогодні все з цієї інформації. Всім дякую за увагу, дякую, що з нами. Зустрінемося в наступних відео. Всім пока!